Ще немає 8-ї години, а виборці вже йдуть на дільницю голосувати. Першим прийшов пан Дмитро. Каже, він тут так рано, бо хоче виконати свій громадянський обов'язок, щоб далі займатися своїми справами. Я був так само перший і тоді, і тепер, так що надіємося, що буде все добре. Однією з перших була і пані Ганна. Бо я йду в церкву на ранішню службу. Що чекає на Україну після виборів, буде відомо після голосування. Нині у всіх піднесений настрій та тільки позитивні очікування. Хочеться, щоб все було краще, ніж, в общем, щоб не хуже було, як тепер. І сподіваємося на краще. І що люди зроблять свій вибір. Кожен думає, кожен має свою думку, я поважаю кожну думку. За словами голови ДВК Світлани Дудко, відкрилися вчасно, порушень поки немає. Загалом за перші півгодини на дільниці 210-746 проголосувало 28 виборців. За словами голови ДВК, це досить високий показник. Чому вранці немає дуже великої кількості людей, бо сьогодні свято Великдень у багатьох людей. Тому я думаю, як вони вже всі свої питання вирішать, то прийдуть до нас на дільницю. Вже станом на 9-ту годину на іншій дільниці 210-745 встигли віддати свої голоси 85 виборців із 1789. Припускають, що загальна явка складе 60-65%. Стандартна явка по Україні. На Закарпатті була найменша явка в першому турі. Будемо сподіватися на кращу явку. Один спостерігач вже побував, зараз він відлучився, жодних зауважень від нього не надходило. Триватиме голосування до 20-ї години, тож хто ще не встиг скористатися своїм правом голосу, обов'язково прийдіть на дільницю та проголосуйте. Дякую.